Володимир Міхалін – переселенець з міста Костянтинівка. Це за 30 кілометрів від Горлівки, що на Донеччині. Пенсіонер, у минулому кваліфікований юрист, опинився з родиною у епіцентрі бойових дій. Мені 62 роки. Тобто я там вийшов на пенсію вже. Я юрист був, достатньо відомий юрист. У мене кілька побед в Європейському суді. В общем, все було. Сім'я, я, жена, двоє дітей. Ну, у мене був просто дуже хороший дом. У 14-му році ці бойові дії, спочатку у нас було ДНР, потім їх українська армія видавила, правда, без бою вони ушли, нас залишили. Ну, все одно, розумієте, от ця вічна стрільба, всі, зі всіх сторон, і наші лупили, і в наших лупили, і безконечно. От це от уже, розумієте, просто ми чекали, думали, що може це закінчиться. Ну, воно вже просто невозможно. Але остаточне рішення покинути рідне місто родина пана Володимира прийняла у 2016 році. З каталізатором у нас розвідгрупа проникла цих ДНРовців. Її брали у нас прямо під домом майже. І почалась там така стрільба. Жена сказала, що все, більше... Ну, мій дом дуже був хороший, я не хотів його бросати. Вона сказала, що все, вона більше не може тут жити, все. І ми, це случилось, по-моєму, десь в марті, і ми почали шукати, куди уїхати. Об'їздили кілька областей та зупинилися на Закарпатті. Першим відвідали Мукачево. Сподобалося настільки, каже пан Володимир, що вирішили осісти тут. Купили за гроші від проданого за безцінь майна будинок у місті над Латорицею. І тут все почалося. Знаєте, зона АТО багатими не приїжджають, так? Да? Вот. Мы очень бедствовали, я обратился за назначением субсидии, поскольку постановлением Кабинета министров 848 это разрешено, в частности, переселенцам из зоны АТО. Вот. Ну, Изотова и Федев мне тогда отказали. Я обратился в Министерство юстиции. Изотовой это очень не понравилось. То, что я обратился в Министерство юстиции, а тем более, когда пришел ответ из Министерства юстиции, когда они ответили, что назначать или не назначать субсидию человеку, который купил, ну, я купил здесь дом, мотивируя тем, что я произвел покупку больше, чем на 50 тысяч гривен, отказали мне в субсидиях. Пан Володимир каже, звернувся до міського управління праці та соціального захисту населення, аби отримати субсидію на наступний 2017 рік. Я прийшов до 14 числа, якраз в кінці робочого дня, була в очереди. Ну, девица, значит, та, которая выдает, она просто фамилию называет, она автоматически компьютер открывает, чтобы мне достать. Потом вдруг поднимает мне вот такие глаза, говорит, ой, а вам субсидии нет. Я говорю, а как это? А вы знаете, а на вас компьютер перескочил. Я говорю, как это он перескочил? Ну, вот перескочил, вот всем начислил, а вам нет. Я говорю, ну, дайте мне... Відповідь, що на мене комп'ютер перескочив. Чоловік обурений, що так і не отримав письмового обґрунтування у відмові нарахування субсидії. Написав офіційний запит керівництво управління праці та соцзахисту населення. Так от я написав його 15 ноября, сьогодні 11 декабря. На цей інформаційний запит Зотова, я не знаю, що ця дама, вона під собою ног не чує, розумієте? Вона до сих пор мені відповідь не дала. Тот же день на гарячу лінію обратився Кабінет міністрів. Сегодня 11 декабря. С 15 ноября Зотова тоже должна была дать в течение 10 дней мне ответ. На сегодняшний день ответ не получен. Хотя звонил на горячую линию, говорит, как, мы уже ответ получили. Ждите, вам тоже должен прийти. Ну, видимо, понимаете, до Киева ответ идет быстрее, чем из Валенберга 31 до Валенберга 51. Вот. Ну, тогда я понял, что тут действительно не то, что... Как говорится, ну, что в самом деле, что-то с компьютером, там что-то у людей, что-то прямой умысел. Володимир Михайлін вирішив відстоювати свою позицію і написав заяву у кінці листопада цього року до місцевого відділку поліції. Ну, все-таки у меня какая-то есть квалификация юриста. Я знаю, что такое зловживание владою. Поэтому я обратился к пленуму Верховного суда, полностью нарушен пленуму Верховного суда. В связи с этим я обратился с заявлением в полицию. Выписал там пленум Верховного суда, но, как мы знаем, Немиш его изучил, это заявление, и сказал, что Верховный суд ничего не понимает, а Немиш понимает, и сказал, что нет состава преступления. Однак пан Володимир наполягає, що діяли працівники соцзахисту не у правовому полі, про що повідомив і поліціянтів. Я настаивал на том, что поскольку я подал это заявление 1 декабря, а оно, как нам информировал прокурор, что 6-го внесено, что суд должен был, это не по моей вине не состоялось заседание, заседание должно было состояться 4-го, суд просрочил срок, назначил на 5-е, а теперь назначил еще на 5 дней. И обратите внимание, что если они внесли в РДР,
Дело простое. Вот я, пожалуйста, лица, которые я обвиняю в том, что они нарушили закон. И вот он я. Так вот прошло 5 дней. Что ж, думаете, меня вызвали для опроса? Ни в коем случае, мне никто не вызывал. Это еще раз подтверждает то, что они продолжают волокитить это дело. І ось знімальна група на засіданні суду по справі Володимира Михайліна, де переселенець озвучив свою позицію. Дата внесення в РДР 6.12. Дата моего обращения в суд 1.12. Поэтому рассмотрение должно было происходить в течение 72 часов. Меня пригласили на заседание через 48 часов, то есть не через 72, а через где-то уже через трое, а через четверо суток, как вы помните, что вы меня пригласили на 5 число, а не на 4, как того требует закон. То есть вы уже в то время просрочили срок, определенный законом для рассмотрения этого дела. Моя жалоба, я полагаю, бесспорна. Вы перенесли это заседание еще на 5 дней, на 11 число. Теперь в это время прокурор берет и вносит. Можно ли сказать, что он добровольно внес? Поэтому, уважаемый суд, я прошу рассмотреть это и получить то, что вы обязываете внести это в ЄРДР. Далі, після судової процедури, суддя оголосила вердикт щодо бездіяльності слідчого місцевого відділку поліції. Керуючись статтями 9, 284, 303, 304 КПК України, суд ухвалив. Провадження заскаргує Михайлина Володимира Григоровича Гавриловича на бездіяльність слідчого відділу Мукачівського відділу поліції ГУНП Закарпатській області щодо невнесення відомостей за фактом кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань закрити. Ухвала набирає законної сили з часу її проголошення, окремому скарженню не підлягає, заперечення можуть бути подані під час підготовчого провадження в суді. Звертала вашу увагу, провадження по заскаргою підлягає закриттю, якщо слідчий, інший будь-який орган, який має на це право, усунув ці порушення. Після засідання бурхливо обговорювали життєву ситуацію пана Володимира. Вони внесли, щоб я, так сказати, в суді спростувати мою жалобу. Вот. И сами ничего дальше не делают. Поэтому я думаю, что они дальше ничего делать не будут, поэтому мы еще не один раз здесь в суде будем обжаловать их бездействие. Я розумію його ситуацію. Якщо він звернувся по допомогу у УПЗЗН, якщо я правильно назвав, значить, це було дійсно для цієї людини необхідно. І цю допомогу необхідно було дати. Кожен громадянин, кожен чоловік, кожна людина, мешканець міста Мукачево, має право, і не тільки право, я би більше сказав, і обов'язок захищати сам себе. Порядна людина, яка потрапила в таке скрутне становище, знаєте, що люди, які там потерпають в Донецьку і Луганську, потребують особливого захисту нашої держави. І тут на місці теж тут треба до них проявляти якусь і повагу, і терпіння, і розуміння. Аби висвітлити всі сторони конфлікту, звернулися до керівництва Мукачівського управління праці та соціального захисту населення. Позиція не змінює, суд поставить остаточну крапку, все. Більше ми коментарів ніяких не будемо давати. Доклали максимум зусиль, щоб прийняти правильне рішення, надсилали інформацію в Міністерство соціальної політики. Нам підтвердили, що наші дії правомірні з Мінсоцполітики. Тому ми тепер чекаємо рішення суду і з ним погодимося безперечно. Наразі заява Володимира Михайліна поліціянтами зареєстрована. За даним повідомленням було відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за статтею 367 Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість. В рамках даного кримінального провадження ми з'ясуємо, чи належним чином та в законний спосіб працівники держустанови виконували свої службові обов'язки по завершенню справи, якою буде прийнято остаточне процесуальне рішення. У яку сторону схиляться терези Феміди та чи отримає переселенець з Донеччини субсидію, будемо стежити та інформувати у наступних сюжетах.